Як шукати інформацію на інтерактивній виборчій карті Майдану? На першій сторінці є загальна статистика. От так можна подивитися географію окремих категорій порушень. Приближуючи міста на карті, можна побачити точнішу географію скарг. На першій сторінці скарги з близьких міст зібрані в кластери, і їх можна подивитися отак. Ви можете подивитися скарги в часовому інтервалі, наприклад, з липня, і навіть побачити анімацію, як додавалися скарги по дням. Таку ж анімацію можна зробити для кожної категорії порушень. Ще є останні фото і відео, які ведуть на відповідні скарги. Але значно більше інформації ви можете отримати на сторінці скарги. Ви можете дивитися скарги як списком, так і картою. Назва скарги або точка на карті веде вас на сторінку з подробицями. Якщо ви хочете подивитися останні скарги з певної категорії, обираєте їх отак. Якщо ви хочете подивитися останні скарги з певної області, обираєте їх таким чином. Можна вибрати скарги з певної території. Вибираємо Дніпропетровськ, 100 км навколо, і ось бачимо скаргу також із Новомосковська. Можна ввести номер виборчого округу і подивитися всі скарги звідти. Якщо ж ви шукаєте дані про конкретну особу, то можете користуватися пошуком. А також дивитися на скарги навколо, як на самій карті, так і одразу під неї. В великих містах сусідніх скарг може бути дуже багато. Ви можете перейти до них прямо зі сторінки. Ви можете вибрати одразу кілька фільтрів. Наприклад, вибираємо підкуп виборців і етапи кампанії, коли вже вибори почалися. Можна додати область чи кілька. Можна вибрати часовий інтервал. Ось так. Якщо вас цікавлять аудіовізуальні докази, то можна вибрати тільки скарги з відео чи фото отаким чином. Ви можете комбінувати усі фільтри. Ви також можете підписатися на сповіщення з цікавої вам місцевості, радіус до 100 км. Вам треба вибрати місто і додати вашу електронну адресу, і ви отримуватимете всі нові скарги звідти. А підписатися на всі скарги можна отак, через RSS-фід. Питання вітаються!